29 гідроелектростанцій, 12 сонячних, біогазова установка в Теофіполі та найбільша твердопаливна ТЕЦ у Кам'янці-Подільському. Усі вони разом за минулий рік виробили майже 7 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Та цього замало, переконані представники енергетичного кластеру. Справжній потенціал області збираються виміряти до літа 2019-го. Ми отримуємо змогу побачити цифри, наскільки Хмельниччина може перейти на відновлювальні джерела енергії. Тобто, скільки можна з сонця виробляти енергію, скільки можна з біомаси і солома, яка залишається на полях. Тобто, чіткі цифри і чіткі відсотки ми хочемо закласти в стратегію регіонального розвитку, щоб з 20-го року Хмельниччина, вона думала більше про зелену економіку, про зелену енергетику, і для того, щоб енергетика не впливала на клімат, на довкілля і була корисною. Результати використають для стратегії регіонального розвитку, яку оновлюватимуть у 2020 році. Для того, щоб кожен район ЧОТГ знав, де краще будувати сонячну станцію чи біогазову установку. Кажуть, аграрна Хмельниччина далеко не повністю використовує відходи від сільгосппідприємств. За попередніми підрахунками, в нас в області залишається біля 1 мільйона тонн соломи, власне, яка може бути використана саме для потреб і саме для альтернативної енергетики. Нам потрібно зробити більш глибоку її переробки, оскільки якщо солома згорає, не перероблена, тобто не брикетована, в принципі її КПД дещо менше. Цього мільйону може вистачити на опалення для всієї області. Втім, потенціал краю не тільки у соломі. Вже видно, що Хмельниччина – аграрний край, дійсно ми можемо проробити ту солому, яка залишається на полях. Також цукрові заводи, які в нас є, вони можуть проробити в біогаз. І думаю, що потенціал сонячної енергетики у нас також не використаний. Хоч ми бачимо, що з'являється багато нових станцій, але скільки їх може бути, то поки невідомо. Я думаю, що це може бути в рази більше. Тим паче, що на сонячну енергію діє зелений тариф, який дозволяє добряче заробити. У нас дуже гарно розвивається наразі встановлення сонячних електростанцій. Цим зацікавились і громадяни, цим зацікавились і бізнесмени, оскільки на сьогодні держава гарантує до 30-го року тариф, чіткий тариф. На що і справді здатна область, дізнаємося влітку, тоді енергокластер представить результати дослідження. Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.